Сьогодні в Шевченківській районній раді відбулось засідання круглого столу за участі начальника головного управління Міністерства доходів у Чернівецькій області Олексія Тімарцева з представниками комунального підприємства «Калинівський ринок». Зустріч відбувалася за присутності представників громадських організацій області. Сьогодні ми запроваджуємо постійні зустрічі з бізнес-колами Чернівецької області. І це не просто гасла, це постійна наполеглива співпраця. Зазвичай ми сьогодні проводимо всі ці заходи, які спрямовані в першу чергу на поліпшення нашого діалогу з бізнесом, поліпшення умов для розвитку бізнес-середовища. І таким чином намагаємося зробити все можливе для того, щоб бізнес розвивався і таким чином збільшував надходження до бюджетів всіх рівнів. Представники громадських організацій кажуть, що податкові органи працюють у нашій області добре і якихось скарг чи претензій з боку приватних підприємців не надходило. Проведення таких круглих столів розцінюється ними як позитивна тенденція до створення сприятливого бізнес-клімату на Буковині. Я не можу сьогодні сказати, що підприємці нашого міста чи області приходять до нас, чи телефонують на інформаційну гарячу лінію з питань підприємництва, і якісь там у них є питання щодо поганої роботи чи якихось там зловживань з боку податкових органів чи головного управління Міндоходів Чернівецької області. Цього не відбувається, і це нас тішить. Схожа зустріч уже відбулася на початку жовтня в Сторожинецькому районі. Як запевнив Олексій Тімарцев, такі заходи будуть проводитися і в майбутньому, адже проблеми бізнесу не повинні залишатися поза увагою влади. І намагаємося від підприємців почути всі ті болючі питання, які їх турбують в повсякденному житті. Що вони нам запропонують, ми завжди ретельно розглядаємо, пропонуємо вище до міністерства безпосередньо, що ми можемо зробити на своєму рівні. Ми намагаємося вирішити вчасно, комплексно повністю розглянути, не залишити жодного підприємця без відповіді на свої болючі питання. Ми плануємо в подальшій своїй роботі це саме продовжувати. У нас передбачені ще зустрічі в Глибоцькому районі і там ще у нас дуже великі амбітні плани. Після доповіді начальника головного управління Міндоходів підприємці Калинівського ринку мали змогу задати посадовцю свої запитання і розповісти про своє бачення вирішення тих чи інших проблемних питань.